серце моє радіє цим богослуженням, в яке прийшли ми, і ми застали тут нашого Господа Ісуса Христа, і ми можемо тішитися Духом Святим і Словом Божим, які працюють для нас, в нашу користь, для нашого спасіння, для нашого росту і для нашої радості. Я думаю, що ми всі сьогодні радіємо, що Господь благословляє нас, що Господь працює над нами, і Господь, турбуючись про нас, приготовлює нас для славної зустрічі з Ним через Святого Духа. Всі проповіді, які нам сьогодні дав Господь через наших дорогих братів, вони послужили для нас великим відпочинком у нім Господа, великим екзаменом в нашій подорожі за Ним. Я пригадую собі, всі проповіді, які сьогодні ми чули тут, вони були від Духа Святого дані нам. Це була їжа на путі Ізраїля. Це була манна, амен, з неба для нас. Для того, щоб ми підкріпились в нашій дорозі, дорогі мої брати і сестри. Тому я щиро сердечно вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа і Його словами, які Він нас навчив вітати один одного. Мир вам всім, брати і сестри! Сьогодні, звичайно, радіємо ми, що Господь дав нам в нашій країні велику свободу. Господь відвідав наш край. Господь відвідав наше братерство. Відвідав наші громади, нашу церкву, об'єднану в один союз, своїм пробудженням, своїм Святим Духом. Я вас інформую, що два дні у місті Рівному проходила обласна конференція наших пастирів Рівенщини, де вирішувалися досить серйозні питання. І відрадно те, що можемо похвалитися в Господі, що Дух Божий допомагав нам в нашій конференції і приймав участь. І Господь благословив всіх пастирів. Я тішуся, що я переживав разом з пастирами Рівно благословіння. Подяка Господу за це. Це третя конференція області Рівенщини за час нашого братерського союзу християн віри Єванської П'ятдесятників України. Ми вдячні Господеві, що Господь має велику працю для нас ще впереді, брати мої. І для цього Він якраз, турбуючись про нас, готує нас і через богослуження, через наші наради, а також через конференції для дальшої праці. Тема всесвітньої конференції нашого братерства – це пробудження. Це наше освячення і наповнення Святим Духом. І тому всі питання конференції, скільки їх не повставало, вони всі служили на освячення наших пастирів, наших служителів і потім церквів. Тому що їх Господь поставив пасти своє стадо і працювати над ним. Бажання мого серця зробити коротке вступне слово з Божим благословенням і з вашими молитвами із однієї книги Біблії, котра сьогодні вже читається неодноразово всіма людьми. І в нашому богослуженні з цієї книги прочитані були слова. Слова, знані нам всім, на котрі бажання звернути увагу. Ще вчора мені Дух Святий положив ці слова. Я перебирав слова і не можу відмінити того, що Дух Господній ложить, щоб прочитати Його народові. Я хочу бути покірним Господу, я хочу служити Його народові, я хочу Господу догодити разом з вами, мої брати і сестри. Я хотів би, щоб ми сподобалися нашому Господу, щоб Господь сподобав собі нас в нашому сьогоднішньому богослуженні, в нашому житті. І в 19 розділі книга «Вихід» я читаю із 10-го вірша слідуючі слова. «І промовив Господь до Мойсея, іди до людей, і освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виберуть одіж свою, і нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай,
на очах усього народу. Історична подія ізраїльського народу Ісуса Христа. Тому що ми віримо у Бога Ізраїлево, ми знаємо Слово Бога Ізраїлево, і Бог Ізраїлів – це наш Бог, котрому ми поклоняємося через Господа нашого Ісуса Христа. Він став нашим Богом і нашим Отцем. Слава Йому! І ось приклад, який залишений в Біблії, для нового Ізраїля він також має велике значення. Звичайно, коли Мойсей являвся перед лице Господнє, на ньому спочивала слава Господня. І Мойсей так світив своїм обличчям, що Ізраїль не міг спокійно дивитися на його обличчя. І для того було зроблено їм покривало. Після того, коли він являвся перед Ізраїлем, щоб Ізраїль не засліплювався, покривали Мойсеєві лице. Ось що значить мати зустріч з Богом. Ось що значить спілкування з Богом. Ось що значить говорити з Богом. Мати з Богом зустріч в сьогоднішній день так само є досить визначна подія. І писання Нового Завіту нам говорить: тож, мавши надію таку, яку нам дав Господь Ісус, ми вживаємо великої сміливості, не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивилися на кінець того, що минає, тобто на ту славу. Але ми з відкритим обличчям, як в зеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього Духа. Господь же є то Дух, а де Дух Господній, там воля. Слава Господу! Слава. І ось, приготуй народ, Мойсей, до третього дня, і я зійду на гору і буду говорити до народу. Це так відбулося. Господь зійшов на Синай, говорив до Ізраїля. Мойсей чув голос, Ізраїль чув голос. Бог говорив до народу. Сам Бог говорив до народу. І Ізраїль трепетав в страсі і говорив: не можемо слухати голосу. Говори ти, і ти нам переносиш ці слова. І слава наповнювала Мойсея. Брати мої сестри, довгою дорогою йшов Ізраїль до Синая. Він звершив Пасху в Єгипті. Він хрестився в Мойсея, в облако і в море. І до Синая він йшов пустинею. Досить переживали ізраїльтяни в цій подорожі. Але Господа була ціль заключити з Ізраїлем завіт, дати постанови, дати заповіді, дати священство, поставити священно дії, щоб Ізраїль був особливим народом і в ньому являти святість свою. Через левітів і його рід священнический, який він вибрав собі для обслуговування скинії і для служби Ізраїлю Господньої, до котрої Господь нас вів. Довгими роками, скитаннями, стражданнями, сльозами, постами, молитвами, а деякі і життям своїм, але продвигалася церква Господа вперед. Алілуя, Господи! Трудним путем ішла і ваша церква Паламки. Нелегка дорога цієї церкви з самого дня її народження і до сьогоднішнього дня. Але благодать Господня сьогодні є з нами. Благодать Господня мала ціль. Благодать Господня мала план. І благодать Господня до слави нас вела і до Синаю, як того Ізраїля. Пару неділь тому назад ми з вами мали членське зібрання, на якому вирішували питання судьби дальшої церкви в служенні священства і служителів. Ми з вами погодилися, що ми будемо звершувати це служіння, і сьогодні Господь дав нам той день, як велике свято в вашій церкві. Слава Богу! Слава Богу! Це в нашому братстві свято. В всьому нашому союзі свято. Це в нас торжество велике, що Господь дає перемогу, що Господь приводить до тої цілі, до котрої ми всі стремилися. Брати мої,
минуле десятиліття вашої церкви, так як я сказав, нелегкими були. Але я дякую вам, що ви витримали. Я дякую вам, що ви встояли. Я дякую вам, що Бог вам дав сили перемагати і витерпіння. Можливо, хто за той час боротьби не зрозумів дечого. Можливо, хто і нарушив девчим волю Господню. Можливо, хтось згрішив. Можливо, хтось і зробив щось не до вподоби Господу або своїм браттям. Я вам хочу сказати, був такий день, коли ми всі, служителі, які сьогодні стоять, можна сказати, на чолі братства нашого, і Господь через них робить сьогодні роботу в Союзі. Був такий день, що ми підійшли до Синаї, але не могли перейти ту черту. Ми боялися. Але коли ми покаялися, коли ці всі біскупи покаялися, коли вони попросили пробачення і в Господа, і один другого, то не страшно було йти. І тоді ми зійшлися на центрі. І Господь нас благословив, слава йому. Браття, сестри, не встидно каятися, не встидно очищатися, не встидно освящатися, стидно на гору Господню війти з гріхами. Ось там стидно. Але підійти до Синая, Ізраїль получив команду від Мойсея до третього дня приготуватися, очиститися, освятитися і навіть одіж свою вимити. І Ізраїль послухав Мойсея. І до третього дня так зробив. І Господь зійшов на Синай, почав говорити, і Ізраїль чув голос. Церква в палаці, вона послухала наставлення нашого і готувалася до цього дня, очищаючи, освящаючи себе. Знаєте, не так-то просто плями очищаються, освящаються. Не так-то просто прощаються, не так-то легко каються, правда? Трудна ця справа. Трудно. Ви чули, що через це Ізраїль втратив вождя, котрий вів їх, вивів в тяжких моментах, провів, а сам не міг війти в обіцяну землю, тому що згрішив, не зберіг святості. Тяжко сьогодні вождям народу Божого, єпископам, пресвітерам, діаконам вести народ. Але йдемо з Божою помощю. З нами є Ісус. Він нам допомагає. І Дух Святий веде. Тому церков мала можливість приготувати себе до сьогоднішнього дня. Братерська рада мала можливість приготувати себе до сьогоднішнього дня. Діякони мали можливість приготувати себе. Місія мала можливість приготувати себе. Народ весь мав можливість приготувати себе. Так, брати і сестри? Була можливість. А тепер ми прийшли перед Господом. І ми зробили, Господи, все, що могли. Я вже казав вчора, Господи, ну я все зробив, що я міг. Я ще буду робити, що я тільки буду знати. Но решта, що я не зможу зробити? Брат Молярчук, що ми не можемо зробити? Браття, що ми не можемо робити? Я вірю, що Бог зробить, слава йому. Вірю, що Бог зробить, бо Бог любить народ свій. Бог любить свій народ, любить своїх дітей, бо він є наш отець. І тому сьогодні, підходячи до цієї черти, до котрої ми всі стремимося, до центра святості Божої, до Божого благословіння і до звершення священства, я хочу вам передати деякі рішення. Обласна рада християн Вірі-Іванівської Рівненської області на чолі з старшим пресвітером епископом Мойорчуком і з його двома замісниками Гринчуком і Антонюком і вся обласна рада, а з тим погоджена є і Республіканська рада єпископів українських п'ятидесятників і президія нашого об'єднаного союзу на чолі з братом Білосом, ми всі єдинодушно прийняли рішення, що місії, які існують в Рівненській області, це є наші місії, котрі працюють разом в підпорядкуванні обласної ради. Ці місії не є самостоятельно, що вони виконують волю Божу, вони працюють злагоджено з нами. Я сьогодні торжественно можу об'явити, що слава Богу, Господь нам допоміг вирішити питання. І ми вдячні Господеві за це. Тому, браття, всі церкви Рівенщини
входящі в об'єднання нашого Союзу, ми маємо подвиг благодаті, котрий над нами працює, що він нас приводить до миру, до єдності, до злагоди і до поваги один одного. І ми всі покоряємося Господу. Враховуючи життя вашої церкви як особливе життя, як з особливими деякими відзнаками і деякими труднощами, но Господь привів вас до сьогоднішнього свята, за що ще раз кажу, слава йому. Слава Богу. Хочу вам повідомити про те, що які були недорозуміння нас, звичайно, в тому всьому ми не зорієнтовувалися спочатку. Нам мішали декотрі, навіть в свій час, органи, котрі не дозволяли нам конференцію навіть проводити. Але ми говорили, ім'я Господа проводимо. Були такі перешкоди, котрі говорили, що з'їзда не проведете. А ми в ім'я Ісуса Христа сказали, проведемо з'їзд. І Господь нам допоміг. Цій всій боротьбі, котру вели ще з атеїзмом і з другими силами, котрі діяли проти нашої церкви, нелегко було браттям в керівництві вирішувати судьби. Допускалися й помилки. Допускалися помилки. І сьогодні, навіть в тому, що на Рівенщині були недорозуміння в нас із місіями і між нами, ми признаємо наші помилки і каємося в тих помилках, браття і сестри. Ви кажете, тяжко каєтеся? Ні. І голові Союзу не тяжко каєтеся, і старшому пресвітерю не тяжко каєтеся, християнам не тяжко каєтеся. Наш Господь святий, і Він хоче, щоб ми були святі. Алілуя Господу! І тому сьогодні, підходячи до святині, до благословіння служителів вашої церкви, я запрошую всіх ще раз. Освятимо цей народ до третього дня. Ми бесідували з місіями, ми бесідували з обласною радою, ми бесідували з пресвітерами, старшим пресвітером, замісниками. І ми рішили, нам потрібно прийти перед Господом. Нам потрібно привести себе в порядок. І всі церкви в порядок, і всіх членів в порядок. І ми вас просимо, браття, освящуємося і приближуємось до Господа. І нам брат Мулярчук читав, і він приблизиться до нас. І він приблизиться до нас. Тому, закінчуючи цей вступ, я прошу братів, також і брата Баришкевича, а також діаконів, які являються кандидатами для рукоположення, можливо, вони ще перед цією чертою, яку нам сьогодні потрібно всім разом церквою перейти, як тому Ізраїлю, бо тому, що вже нема покривала, щоб не переступити черту. В нас є Ісус Христос, в нас є Дух Святий, і Дух Святий нас з'єднує з Богом. Ми сьогодні не боїмося нашого Бога. Ми боїмося тільки з гріхами до Нього приходити, з нечистотою. Для того я представляю ще раз слово братові Баришкевичові, а також і діаконам, перед тим, як ми їх запросимо вийти сюди разом з дружинами, що вони ще мають сказати перед церквою. Я знаю, що тремтить їхнє серце. Браття, моє серце сильно тремтить. Я сильно в страсі знаходжуся. Я вам хочу сказати, що я чую великий страх Божий. І я чую славу Божу. Сьогодні прославиться Господь на цьому місці. Сьогодні слава Божа, алілуя, зійде на це місце. Сьогодні слава Божа візьме, алілуя, і поведе в ім'я Ісуса Христа. І тому ми всіх запрошуємо звернути на це увагу, і ми ще коротенько вислухаємо братів. Можливо, щось вони мають сказати, чи попросити, чи вибачитися, чи навіть покаятися. Ми представляємо це слово, тому що ми приступаємо до святині Господній. Нехай Господь поблагословить. Будь ласка. Алілуя. Пройшло більш 2 років, як в нашій церкві був вибір служителя. Чого боявся я? Це впало на мої плечі. І бачачи нездібність свою, але Господь розпорядився так, і моє серце кричало тоді і сьогодні, кричить. Хто я такий, Господи, що ти долю багатьох людей довірив мені і братям моїм,
Пройшло більше 2 років, і ми разом жили. Знаєте, молода людина, не маючи досвіду служителя, розумію, що було багато упущень, багато непорозумінь, не досвіду не було. І зараз стою перед вами, ми разом долали труднощі, ми разом радувались, ми разом славили Бога, коли Господь наповнював, ми разом каялися, і сьогодні каємося. І тому, щоб переступити з цю риску, я прошу всіх, коли під час нашого життя, наших служінь, коли під час наших бесід, наших розборів, можливо, когось обідів, чи були які непорозуміння, я прошу вибачення, простіть мені, простіть, щоб нам разом далі йти, щоб нам разом далі служити Богу, разом давати перешкоди, разом перемагати, разом славословити Бога, щоб разом бути у вічності з Господом. Простіть мені, братці діякони, простіть мені просвітера, служителя єпископа, простіть мені регента євхаристи, простіть мені представники місій, простіть мені члени церкви, і новонавернені, і люди всі, які прийшли в цей дім сьогодні, щоб разом пристати перед самогутнім. Ай, небеска Романа, простіть за всі мої недостатки, за всю мою бідність. І бажаю, щоб з цього моменту Господь дав всім нам здібності і наповнив силою своєю, мудрість дарував, щоб далі йти разом, прославляючи ім'я Господнє. Схиляюсь перед величчю Господньою і прошу всіх прощення і благословіння в цей день, як для мене, так і для братів діаконів, які сьогодні будуть приставати перед самогутнього. Дякую. Бог. Нас Бог прощав, і нам Бог простив. Правда, ми любимо, що нам Бог простив. Ну, і ми прощаємо друг другу. І думаю, що всі тут названі члени церкви, регента, хор, діакони, братерська рада і представники місії. Що ми можемо сказати на просьбу брата? Як нам Бог прощає, ми прощаємо, браття церкви? Прощаємо. Нехай Господь простить і нам всім. Можливо, діакони, що мають сказати по пару слів, будь ласка, чи хто ще бажає, представники місії, будь ласка, браття, в нас є свобода, що хто хоче сказати ще для освячення, для покаяння і для очищення. Чи діакони приєднуєтесь до слів свого пресвітера? Хочете сказати? Ну, будь ласка. Брати і сестри, дав Бог мені до цього часу на трубі бути 9 років, як у селі, так і у Ровно, ви знаєте. Приходилось з вами і радуватися, і переживати трудності. Ви знаєте, що були такі справи, що треба було по домах бути і розбирати деякі вопроси. Може, кому і благотворив Господь з помочю нас, братів. А може, дехто по сьогодні має який-то осадок. Прийшло якраз такий добрий час, де я можу сказати вам, браття і сестри, може, в кого є цей осадок, простіть мені. Я є чоловік і міг ошибнутися, міг поспішити. Міг щось і не так сказати. Разом з тим, браття і сестри, я Господу вже говорив, але хочу сказати вам, дивлячись на свої роки, дивлячись на своє здоров'я, і так я хочу сказати вам, щоб ви війшли в положення, вже 64 роки буде. Щоб, так як до цього часу я пробув без рукоположення,
щоб надальше вже так і остатися. То, що зможу, якщо потрібно буде братям. Тобто я потрібен буду братям, я не відказуюся і далі. Но є молоді в нас браття, які сьогодні вже будуть рукополагати. І я просив би, щоб це ввійшли в мою просьбу. Дякую. Браті і сестри, я думаю, брат Маніта скромно себе сьогодні виставляє тут перед нами і просить пробачення. Якщо хто мав на нього що, пробачаєте, браття? Пробачаєте. І я думаю, що ради скромності він хоче зняти свою кандидатуру. Але якщо ви, церква, підтримуєте його кандидатуру, то ваше слово. Підтримуємо. Підтримуєте. Всі підтримуєте. Підтримуємо. Нехай Бог благословить брата. А що зможете буде робити, хоч у нас по статуту до 70 років можуть браття працювати? Що можете ще, браття, сказати? Дивіться, ви знаєте, на фоні присутності Господні, на фоні Божої святості, так видні наші недоліки, так видні наші недоробки, так видно, можливо, наше плотське «я». Але слава Богу, що Він є в сьогоднішній день прощаючий, милуючий наш Господь. Ви знаєте, брати і сестри, на протязі життя я практично в цій церкві виріс. Моє покоління не пам'ятає таким, як я був. З 15 років я просив би, звичайно, прощення за свої недоліки, можливо, за свою молодечу гарячість. Амінь. Я б хотів би, щоб в нашій церкві було одне серце, один дух, щоб благодать Господня перебувала в нашій церкві. Тому прошу всіх вас прощення. Що, браття, скажемо цьому молодому братові нашому? Ну, прощаємося. Нічого не маємо проти нього. Немає. Хай Бог благословить. Тітчо йому. Тітчо брату. Дорогі браття і сестри, моє серце так само, як і серця моїх братів, тремтить перед вами і перед моїм Господом. Боявся я цього служіння, але хочу сказати, коли я побачив, що церква проголосувала під час вибору, я в своєму серці сказав: так, Господи, ти благоволиш. І не став суперечуватись, не став сперечатися з моїм Господом. Дивлюсь на себе, дивлюсь на своє життя, і я прекрасно знаю своє життя. Браття мої і сестри, ви знаєте мене і моє життя, але ж я хочу сказати, більше всього, більше мене, більше вас знає Господь моє життя. Хотів би сказати, можливо, також в молодечих роках обідів когось, можливо, щось сказав комусь, прошу прощення. А також прошу молитовної підтримки надалі в служінні. У Господа нашого мудрість, у Господа нашого сила, у Господа нашого вмілість, хай би Він нас всіх рясно поблагословив. Браття, що маємо проти брата? Прощаємося, брату. Любите брата свого? О, дуже мені подобається. Слава Богу. Це хто з кандидатів, як вони всі, так? Що члени місії, керівники місії можуть сказати? Будь ласка. Сестри, я дуже радий, що є той момент, коли я можу казати від імені всіх членів нашої місії «Світанка Лазаря» про те, що в нашій церкві сьогодні відбувається. Ми мали довгий час бесіди, були проблеми, які ми старалися вирішати при допомозі наших братів, особливо при допомозі Господа. І на сьогоднішній день я хотів би сказати, що скоро буде, через 4 місяці буде 2 роки. Як із 52 членів нашої місії «Світанкова зоря» 26 представляють нашу палатку. Так що ми повинні зрозуміти, що ці люди, які пішли в ім'я Господа працювати, вони працюють для Нього. І сьогодні в нас стоїть питання, як ми далі будемо працювати. І ми хотіли би, щоб абсолютно всі члени нашої церкви могли допомагати, молитися, ревнувати за те святе діло, яке ми робимо, а також матеріально допомагати. І тому сьогодні ще є одне прохання, яке я хочу сказати від імені всіх 26 членів нашої місії, членів нашої палатки. Ми просили би, коли сьогодні рукополагають наших братів, хай Господь Бог їх благословить. Але ми просимо одне,
ще є одне прохання, щоб старший пресвітер нашої області Микола Андрійович Мулярчук являвся першим пресвітером нашої церкви. Будь ласка, врахуйте наше сьогоднішнє бажання. Для дальшої долі, для благословення нашої роботи, врахуйте, будь ласка. Я вас дуже прошу. Може, ви чим провинилися перед церквою? Звичайно. Так, я думаю, так. Бо ви такі, ви, знаєш, трохи збентежені, радість велика, свято, так що, може, і забулися навіть. Дорогі брати та сестри, ну, члени найбільше, але найбільше я хочу сказати до братської ради. Ми мали бесіду не один раз, тому я ким, кого, чим обідив, я прошу пробачення. Вчора ми мали бесіду з Вікою Боришкевичем, ми вияснили всі питання відносно нашого служіння, як воно проходить. І я хотів просити всіх членів нашої братської ради прощення, кого я чим обідив. Там є за що мене просити, ну і прошу, простіть мене. Що ми, браття, сестри, на це скажемо? Прощаєте? Ні? Прощаю. Хай Бог благословить, хай працюють, браття. Що ще представник місії, бувший представник, сьогодні вже він здав місію, що може сказати від імені їхньої місії? Славій Крачук, бивший керівник місії, добрий самарянин. Я розумію, так як деякі брати колись говорили, що служителю або керівнику треба побудувати дім із стекла, щоб всі бачили, як він живе. Я не член вашої церкви, як називають церкву в палаці, член церкви молодіжан, де пастором брат Саша Гринчук, але доля вашої церкви по серцю нашому. І працівники ваші, чи, вірніше, члени вашої церкви є працівники місії «Добрий самарянин». В свій час я керував з Божою допомогою організовував ту місію «Добрий самарянин». На сьогодні я ту місію здав, тому що я пішов на другу роботу. Але були проблеми. Місія бурлила це питання, були проблеми в людей, може хтось не досипав, може комусь не допомогли, може якісь з нашої сторони недоліки були. Я не знімаю, як керівник не знімаю з себе цієї вини. Я у вашої церкви прошу, браття дорогі, брат Мулярчук Микола Андрійович, у нас були проблеми з старшим пресвітером. Я каюся перед служителями і зараз знову каюся перед вашими братами, перед церквою, за наші недоліки, за мої особисто. Простіть мене, церква дорога. Що, браття, церкві говорить? Прощаємо? Прощаємо. Хай Бог благословить для праці. Дякую. Вони в країні міняються, свободу Бог дав, переглядуємо всі наші сили і по рішенню нашої Республіканської ради, а також підтримали це рішення президія, щоб Радчук Славік очолив відділ євангелізації в нас на Україні. Ми це питання прийняли вже, він приступив до роботи. І зараз обширна робота в нас почалася по євангелізації на Україні. Я вам хочу сказати, що я вдячний Богові, що ми з братцями об'єдналися разом для спільної роботи з усіма місіями, з усіма євангелистами. І сьогодні по областях проходить велика підготовка для євангелізації України. Наша програма і ціль – достигнути кожного села, кожного міста і, де можливо, церкви заложити церкви. Нехай Бог благословить. Моліться про нього, тому що він є моїм помічником являється. Ще брат старший. Брати, слава Богу нашому. Слава Богу. За що йому слава? Ні. За те, що ми на сьогоднішній день з Божою помощю примирилися як місії, так і церков, тобто руководство церкви. І сьогодні ми перед вами і перед Богом відкриті. Я вдячний Богу. Але до сьогоднішнього дня були в нас безсонні ночі, були молитви до Бога, і Дух Святий прийшов до нас на допомогу і розрішив це все. Я ще раз хочу сказати, слава Богу! Дух Святий працював серед обласної просвітницької ради. Дух Святий працював над вашими і нашими братами, служителями вашої церкви. І от ми сьогодні даємо согласие, вчора дійшли до согласия, але в церкві ми сьогодні будемо благословляти, і Бог нас благословить всіх. Що касається мого присутствия і просвітництва в вашій церкві,
Я дякую за довір'я. Я дякую. Але пойміть мене так, що 134 церкви в області. Можу я постійно бути у вашій церкві чи ні? Не можу. Я можу вашим братом бути. Я можу разом помагати вам і вашим братам, служителям вашої церкви, розрішати всі проблеми з Божою допомогою. Ви, я вас прошу, щоб молилися не тільки о своїх служителях, но молилися за наших братів обласної просвітницької ради. Що ви молилися за мене, а також за брата Гринчука і Антонюка. Ви знаєте, скільки то треба нести, скільки то треба терпіння, скільки то треба молитви, щоб Бог дав мудрості поступати благорозумно. Ми хочемо жити дружно в нашій сім'ї, великій сім'ї, яка составляє в Ровенській області 17 тисяч, яких 200 чоловік. Це велика сім'я. І ми просимо Бога, щоб Бог нам дав широке серце. Щоб Його любов була в наших серцях, щоб ми любили всіх однаково. Це наше бажання і просьба до Бога. І я вірю, що ви будете молитися за нас. Так, брати і сестри? Так. Коли будете ставати вечором на молитву, вспоминайте. Коли будете рано, днем вспоминайте, будете йти їхати, вспоминайте. Ви будете поклонятися Богу в духі і в істині. Таких поклонників Бог шукає собі. Я дякую Богу, і брати і сестри, що ми є в одній сім'ї. Можливо, я не був у вашій церкві тоді, коли хотілося, вашим братам. Можливо, не вступився тоді, коли брати ожидали. За недостатком времени. Я прошу, пробачте мене. Я хочу жизнью вашою жити. Я хочу допомагати, хочу вчасувати в ваших проблемах. Но мало сили і мало времени. Хай Бог мені і вам всім поможе, щоб ми жили свято перед Богом для слави нашого Бога. Дякую за внимання. Браті і сестри, пройдіть сюди, сестри. Пропустіть їх, будь ласка. Сюди, сюди, сестри, на сцену, сюди. Чи на... І буду старатись благословляти. А мені хай Бог дасть сили мудро поводиться з дітками, їх вирощувати для слави Божої. Як звати, сестра? Таня. Сестра Таня. Хай Бог тебе благословить за твою мудрість і за твій розум. І нехай дасть тобі страх Божий, в котрому мудрість Божа проявляється для управління домом і допомогти своєму чоловікові. Хай Бог благословить. Дякую. Прошу присісти. Як сестра звати? Роза. Роза. Це чия дружина? Ну, будь ласка, що ти скажеш по цьому питанні? Я дякую Бога, що Він допоміг нам до цього часу. І я згідна з тим, щоб мій чоловік трудився, але я дуже прошу ваших молитв за нашу сім'ю і за наших служителів. Обіцяємо, браті, сестри, молитися? Так. Дякую, Роза. Хай Бог благословить і кріпить вашу сім'ю, вашу працю. Як сестра звати? Люда. Люда. Що сестра Люда скаже? Це чия дружина? Віді. Ну, будь ласка, пару слів. Я хвилююся, звичайно. Я благословляю Вітю на труд. Я прошу вашої підтримки. І прошу, щоб ви його благословили. І хай Господь моліться, я прошу моліться за нашу сім'ю. Щоб Бог мені дав терпіння. Щоб я ніколи в житті не сказала, що для чого це так. Щоб ніколи такого не сталося. Прошу, моліться. Дякую, сестра. Яку відповідь церква дає? Молитися. Молитися будете? Підтримувати будете? Дякуємо. Дякую. Прошу тут зійти. А де дружина брата Маніти? Хто вона така? Де вона? Є дружина? Ну, пропустіть, сестру. Пропустіть. Ви вже молодими, я знаю. Навіть не хотіла йти сюди. Так. О, ви послушна сестра, що ви прийшли. Ну добре, підійдіть ближче, бо то не всі чують, то мікрофони тут у нас є, знаєте. Що я маю сказати? Він вже стільки проробив, прослужив. Як Богові він потрібний, то ви його благословляєте. І як церкві потрібний, то теж благословляєте. Благословляєте. Добре, дякуємо вам. Дякуємо.
Присядьте тоді тут. Як воля Божа, то сідайте сюди. Тут. Ви сідайте коло цих молодців, то трохи не молодців. Браття, сестри, ми щиро вдячні Господу. Ви знаєте, коли в нас руки до Господа піднімаються, то вони без гніву і без вагання. І ми можемо сміливо сьогодні руки наші піднести до Господа. Серце наше піднести. Наші очі піднести до нашого Бога, котрий любить нас і хоче нас благословити. І для цього я попрошу вас, привстанемо перед Господом і призвем Його благословіння на продовження цієї частини служення. Алілуя! Саме Мойсея, з котрим сьогодні зв'язане наше богослуження, як з вождем народу Ізраїля, як пророком Господнім, котрого Господь полюбив як самого кротчайшого чоловіка на землі, і який стає досить великим прикладом нам, тому що він вийшов як слуга в домі Божому, а Ісус Христос як син в домі свого Отця. І ось цей час Мойсей турбувався про народ Господній, і одного разу він молився до Бога. В 27 розділі книги чисел написано слідуючі слова. «Нехай призначить Господь Бог духів і кожного тіла чоловіка над громадою, що вийде перед ним і що увійде перед ними, що впровадить їх і що випровадить їх, і не буде Господня громада, як отара, що не має пастуха». Ви чуєте, що Мойсей в молитві говорив перед Богом? Він чув і знав, що час його служби і час його керівництва закінчується. Він від Господа отримав відкриття. І він приготував молитву спеціального тексту і змісту, особливого значення, тому що він не хотів залишити народ Господній без керівництва. І просив, щоб Господь призначив, щоб Господь поставив, щоб Господь дав того, хто би міг перед народом виходити і входити, такого чоловіка, по чийому слову міг би народ виходити і входити. Це велика задача. Вибрати таку людину, по чийому слову може виходити народ і входити, по чийому слову він може виводити і вводити. Це є велике значення мати такого чоловіка. І щоб Господь його поставив, і народ Божий це знав, виявляв до нього довір'я, підтримував його, слухав його. І ось сьогодні, перед обличчям Господнім, ми можемо сказати разом з вами, ми на підставі Святого Письма Нового Завіту, 6 розділу дії святих апостолів, так як апостоли показали взірець такого служення, виглядіть з-поміж себе громада, а ми їх поставимо. Громаді було до вподоби ця порада апостольська, і вони в той час вигляділи з-поміж себе сімох мужів, сповнених Святого Духа і віри, і мудрості, і їх поставили на служення. Ми сьогодні маємо перед собою факт вибору, котрий в свій час робила церква. Вони стоять перед вами, вони стоять перед Богом, вони стоять перед великим служінням.
І Господь обізвався до Мойсея і сказав: «Візьми собі Ісуса Навина, постав, положи на нього руки твої, і візьму від твоєї слави дам йому». І з того часу, коли так сталося, на Ісуса Навина якраз перейшла слава, перейшла мудрість, перейшла власть, і його почав слухати Ізраїль. Згадайте, що десь там є в Києві, що десь є браття в центрі там. Згадайте, ми вас любимо і вас будемо підтримувати. Моліться за нас і за вас будемо молитися. Тому, браття, вислухавши таке наставлення обширне, я радий присутніх людей, щоб вони зрозуміли нас сьогодні, що ми не обряд звершаємо, а в нас є, можна сказати, жорсткі умови для служителів. І служителям бути в нашій церкві – це не просто вибрали, поставили кого-небудь, або як-небудь може служити. Хто вперше є на цім служенні сьогодні, ви чуєте, які умови Слово Боже ставить? Ви чуєте, які обов'язки? Ви чуєте, яке завдання? Ви чуєте, яке требування від пресвітера і від його жінки, і від його дітей? Тому я хотів би скромне питання завдати нашим дорогим сестрам. Сестри дорогі, ви сьогодні обіцяєте перед Господом, що ви будете підтримувати ваших мужів в їхній праці і благословляти, і молитися за них. Нехай би слово ваше було так чи ні? Так. Дякую вам, сестри. Вони всі сказали дружно так. Що ми їм скажемо? Хай їх Бог благословить, так? Браття, ви дорогі, пресвітер, ти перший і діякони. Ви чуєте слово наставлення, котре вам дає Біблія. Я як слуга передаю це слово наставлення і служу цим словом для вас. Чи ви сьогодні зрозуміли всі наставлення, браття? Зрозуміли. Ви обіцяєте перед Господом бути вірними Богові і Його церкві. І не відходити від Слова Божого ні вправо, ні вліво. Якщо ви так обіцяєте перед Богом і перед церквою, нехай ваше слово буде так чи ні. Так. Так. Нехай Господь вас поблагословить. Тепер, браття дорогі, раз є слово так, я хотів би запитати церкву. Ви, братерська рада, ви обіцяєте підтримувати вашого пресвітера і ваших братів-деаконів і доповнити уже в об'єднаній церкві мирній тих братів, яких захоче церква собі. І ви обіцяєте їх слухатися і їх підтримувати, і бути їм розумними порадниками. Будь ласка, братерська рада. Так, нехай Господь поблагословить вас. Ви, хорісти, обіцяєте сьогодні перед Господом служити допомогою пресвітерові, діаконам і перед церквою разом, прислуховуючись по їхньому слову, входити і виходити. Так. Дорога церква, що ви скажете вашим братам, котрих ви вибрали? Ви будете їх слухатися, ви будете за них молитися, і будете їх підтримувати і духовно, і матеріально. Нехай ваше слово буде так чи ні? Так. Так. Нехай вас Господь поблагословить. А ви, діточки дорогі, ви чуєте, яке завдання перед церквою? І ви всі отроки, які тут є, ви чуєте? І діти оцих батьків, котрі тут стоять, є тут діточки, напевно, старші? Ви обіцяєте слухати вашого пастиря і діаконів? А? Так. Так. Ну хай Бог благословить вас, браття. Я думаю, що гості, які тут є, із сусідніх церквів, а також особливо з міста Рівного, і думаю, тут от Богу дякувати, якраз вже брат Гринчук підійшов, бо в нього там служіння закінчилося, дякувати Богові. І браття, ще служителя, хто є, прошу сюди підійти. Слава Богу! Слава Богу! Тепер, браття мої, написано є, ми прочитаємо Слово Боже. Що знаєте, благословіння Господнє, воно є дуже цінне, і воно печалі з собою не приносить. Благословіння Господні треба цінити і треба любити його, і за ним бігти, його не опустити. Ви знаєте, браття, сестри, що ви призвані благословляти, але не проклинати. Я вас сьогодні попрошу всіх, місії, євангелисти, проповідники, співаки, молитвенники, члени церкви всі, діти і молодь, не жалійте сьогодні благословіння. Віддайте його все. Щедро дайте це благословіння. Благословіть так братів, як би ви хотіли себе благословити. Знаєте як себе? О, собі що краще, собі що лучше, собі що гарніше.
А благословіння все братям дамо. Не жалійте. Я, брати, вам свідкую, я переконався. Чим більше благословляєш, тим більше благословений. Ви пережили це, браття? Чим більше даєш, тим більше маєш. От цікаві ці християнські заповіді. О, алілуя за них! Слава Богу! Бо вони в Бозі! І тому сьогодні ми дамо можливість нашому пастирові молитися, його дружині, спочатку помолиться його жінка коротенькими словами: «Господи, дякую, благослови!» А потім пастир помолиться, ми завершимо над ним молитву. І так по очереді, як от стоять, хай так сестри моляться і браття. І ось написано: «І всім людям сподобалося оце слово, і обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і інших, їх поставили перед апостолів, і помолившись, вони руки поклали на них. Результат цього: і росло слово Боже, і дуже множилось число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священників були слухняні віри». Нехай Господь Бог поблагословить їхнє слово так, і їхню обітницю, котрі вони сказали, що вони будуть по слову Божому вас пасти, по слову Божому будуть вас вводити, виводити, ви по слову їхньому будете входити і виходити, і вони пообіцяли, що від слова Божого не відійдуть ні вправо, ні вліво. Пригадую вам, браття, ви обітницю робили перед Богом, коли приймали водне хрещення, вірність Богу. Ви обітницю складали вашим дружинам, вірність дружинам. Но сьогодні ваша обітниця церкві перед Богом, що ви вірні будете церкві Христовій, що ви вірно будете її вести по слову Божому, не будете її залишати, не будете її зраджувати і будете її прикладом. Так, браття? Так. І зараз я попрошу церкву встати. Я попрошу братів приклонити коліна свої перед Господом. Я попрошу братів-єпископів пройти сюди, щоб звершити це служіння. Браття пресвітера, попрошу підійти сюди ближче, і ви руки свої піднесете до Господа. Церкву попрошу молитися, стоячи смиренно перед Богом, і попрошу всіх молитвенників стати на сторожу і принести їх на руках молитви до пастира начальника Ісуса Христа, в котрому є благословіння і благодать, і є помазання Святого Духа. Алілуя! Алілуя! Ми звершимо молитву подяки за це служення і потім приступимо до молитви служителів і їхніх жінок. Спільну молитву подяки, браття. Подяка тобі, наш Господь. Алілуя тобі, наш старий, наш Бог. Алілуя! Алілуя! Возносячи наші руки, Господи, до Тебе просимо, щоб брат молився також. Амен. Отець Небесний, я дякую Тобі за спасіння, я дякую Тобі за життя, я дякую Тобі за всіх друзів моїх, що життя в Тобі наше. Я дякую Тобі, Господи, сердечна подяка Тобі за моїх наставників, за Білоса. Дякую за брата Мельника. Я дякую Тобі, Господи, за брата Молячука, Гринчука і Антонюка. Дякую Тобі за моїх наставників, Боже мій. Я дякую Тобі за церкву, за братську раду, за деяконів, за все Тобі подяка, Боже. Я дякую Тобі за жінку, яку Ти мені дав, і за діток шестеро, Господи. Хвала Тобі, що Ти любиш дітей Твоїх. Боже, сердечна подяка Тобі. Я молю Твого благословіння
дай, щоб служити тобі, як ти бажаєш, виконувати твою волю. Благослови Господь церкви твоїй, щоб знати вхід і вихід, щоб був все благословено тобою. Благослови твою церкву, благослови Господь нашу сім'ю, зміцни моє здоров'я, ти бачиш, Господь, недостатки в цьому. Молю тебе, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, благослови, наповни мудрістю серце моє, Отче мій. Господи, дай мудрість від тебе, наповни силою Святого Духа, благослови для ведення народу Твого, як Ти бажаєш, Боже, за все прийми подяку, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Отець наш і Бог наш всемогутній, в ім'я Господа Ісуса Христа ми возлагаємо руки наші, амен, амен, на голову нашого брата Рабайна. О, громація Саліма, гласа Бога істинами, армація гати, амен, шаємо, армійний бути з Еліаш, краменець Єсус, албіти вітер гети, амен, саламе на Бог, армійний, армани, житься на Бог, приміться, алілуя. Благослови його на пастирське служення, благослови його для служіння в народі твоєму, в церкві твоїй, благослови його мудрістю і спосібностю бути служителем нового заповіту, служителем слова твого, служителем Духа Святого, щоб він любив твій народ, щоб він був вірний тобі, Господи, для народа твого, щоб він був навчаючим, щоб він смиренним був братом, Господи, в народі твоєму, і щоб він міг нести тяготи твоїх дітей, щоб він міг допомогти твоєму народі, щоб він молився за твій народ і наставляв і навчав. Амінь, слава Ісусу! Подяка тобі за Віктора, Господи, ти його благослови на цьому служінні і дай йому твоє помазання, Господь, для цього служіння. І дай йому, Господи, твій скіпетр правоти твоєї, твоєї власті в народі твоєму, щоб як смирятися буде, так благодать на ньому буде, так сила Божа буде проявлятися і так слава твоя буде являтися. Амінь, слава тобі, Господь! Благослови його вхід і вихід, по слову його виходити народові і входити, і по слову його, Господи, щоб вони могли слухати твої заповіді і наставлення. Підкріпляй його, і зціли його, дай йому здоров'я, Дух Святий, алілуя. Ти знаєш його неміць, амен, Дух Святий, алілуя, карамація слави, ермени життя, Готець Єзус, карама. Укріпи його серце, дай йому також, Боже, терпеливості на все, мужності, щоб він був стійким пастиром проти всякого гріха і беззаконня. Дай йому також бути милостивим і також прощаючим, не судящим, Господи, а милуючим і благословляючим. Ми його, його сім'ю, дружину його передаємо в твої руки і поручаємо твоїй благодаті, могущі його зберегти, наставити і благословляти. Да буде твоя воля над ним, Господь, і він в твоїх руках. Подяка тобі за нього. Амінь. Молись, сестра. Я покаряюсь перед лицем твоїм, Боже. Я бажаю бути такою, як хочеш ти бачити мене, Боже. Ти благослови Ваню, дайте йому мудрості, що він міг, Господи, щоб він міг допомагати народу твоєму, що він міг, Господи, разом з церквою твоєю славити ім'я твоє. Боже, ти благослови його в труді на ниві твоїй, Боже, благослови ти всю нашу сім'ю, Ісуса, на жалі, бережіть нас, Господи, від всього недоброго, нехай ворог не має підступу до нашої сім'ї, до нашої церкви, Боже, я все складаю в ніг твоїх, а ти сам веди нас, хвала за все, амінь. Отець Небесний, обходячи своє життя,
По правді я бачу його благословенним. Слава тобі. До цього часу і до цього місця ти допоміг для мене, для моєї сім'ї. Хвала тобі. Я дякую тобі, Господь, за Дух Святий. Я дякую тобі, Господь, за Слово Твоє Святе. Я дякую тобі, Господь, за братів, з котрими я разом прихилив коліна перед тобою, котрі благословляють. За добрих наставників я дякую тобі. Алілуя, в небо Святе. Алілуя, Господь. Я прошу, Господи, ти бачиш мене. Ти знаєш мене, Господи, знаєш мої недостатки і немочі. Я прошу, наділи мудрістю від тебе. Наділи знаннями, силою Святого Духа, щоб, Господи, служіння, яке ти довіряєш, яке церква довіряла, звершати в страсі і все по волі твоїй. Благословити нас, благословити моїх братів, які разом зі мною прихилили коліна, благословити мою дружину, Господь, дітей моїх, сім'ю мою, благословити церкву нашу. Хвала тобі за все. Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Милосердний Боже, я вірю, що небо відкрите над нами в цей час. Коли навіть відзвершаю молитву. Сьогодні велике свято у цій церкві. Алілуя тобі, Господь. Я вірю, що очі твої дивляться на це місце, де склонені наші брати, котрих сьогодні народ вибрав на служення для нього і на служення тобі, вічному Богові. Цей час, Господь, ми ложимо його на його голову руки свої, але під нашими руками хай будуть твої благословенні руки. Алілуя! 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 Наповни його Духом Святим і премудростю. Ми його рукоположаємо на діяконське служіння. Хай він служить для цього народу. Дай йому більше смирення. Дай йому дух премудрості, щоб він ходив з преданим серцем перед тобою. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Ми в руки Твої поручаємо в сьогоднішній день. Ісус, від сьогоднішнього дня, хай він буде Твоїм служителем, Господі, на цьому служінні, на якому ми полагаємо, Господі, сьогоднішній день. Імені Твому ми приносимо славу, що Ти сьогодні звершив цю справу по волі Твоїй. Хвала Тобі повіки. Амінь. Амінь. Дякую тобі за цей час, який ти дарував для нас. Я знаю, що око твоє мені схилено на місце. Я прошу тебе, Боже любий, ти бачиш віддів в цей час. Я прошу тебе, Боже небесний, я молю тебе, Господи, сповни серце твого духом, це тим більше і більше. Я молю тебе, Боже, цю обітницю, яку він вклав сьогодні перед серцем, хай він буде їй вірний до кінця життя свого. Боже, це моє бажання, я прошу тебе, благослови і сім'ю, і дальніше життя. Амінь. Милосердний Господь. Сила Христа. Істина. Сердечна подяка для тебе. За те, що ти мене знайшов у цьому світі, Боже. Слава тобі. Дивлячись на себе, я не можу зрозуміти милості твоєї, Господь. Що ти знайшов мені доброго? Але милість Твоя є безмежна, любов Твоя є велика. Слава для Тебе, Господь. Серце моє наповнене подякою Тобі, що Ти пов'язав мою долю із цією церквою. Боже, Ти неодноразово разом благословляв тут, Господь. Ти посилав милості Твої. Сердечна подяка для Тебе. Отче Святий, сьогоднішній день я прошу милості Твоєї благословень на дальніші дні життя, на дальніше служення. Господи, дай мудрості, дай силу від Тебе, Господь, щоб звершувати служення в страсі і в трепеті. Благослови Тебе, Господь, в цьому. Дай мати добре серце, Господь, для того, щоб бути покірним для служителів, Отче Святий, для того, щоб бути добрим для членів церкви. Благослови також сім'ю, дружину благослови, діточок благослови наших, Господь. Сам Ти будь опікою нашою. Хай святиться ім'я Твоє, святе, і славиться в моєму житті і служенні. Бо Отець і Святий Дух повіки. Амінь. Амінь. Отець Небесний, Ти дарував сьогоднішній день для нас.
і тій церкві, Господи, бути разом, просити у Тебе благословення на нашого брата Віктора. Ми Тебе просимо, во ім'я Ісуса Христа, положи свою благословенну руку на нього, щоб Твоє святе помазання учило, як жити Тебе, як славити Тебе, щоб він вірним служителем Твоїм, щоб він був священником для брата просвітера. Благослови його дом, сім'ю, Господи, щоб Твоє святе благословення почивало на його домі. Тобі слава, Тобі честь, поклоняння за все, Отець, Син, в Духі Святом. Амінь. Амінь. Моліться, сестра. Господь мій Бог. Kiss me, my shine, God. In the heaven, I shine. In the heaven, I shine. In the heaven, I shine. Я тобі дякую за спасіння, за спокійність. Благослови нас, Тобі слава, Аллилуйя ж вас, Бог, і сила Христа. Амінь. Брат молиться. Боже наш, ти до цього часу поміг мені. Слава для Тебе, Господи! Господи, дякую Тебе! Алілуя! Коли у мене були промахи в моїй роботі, на ділі Твоїм, але Ти мені дав їх бачити, і Ти був добрий до мене, прощав, і омивав кров'ю Твоєю славою. Слава Тобі, Господи! Я Тебе дякую, Господи, і сьогодні дав мені пристати перед Твоє святе лице, і доручається й друг, доручаюсь цих братів і сестер, які є в серці моїм. Я дякую Тобі, Господи, я дякую Тобі і прошу за ці церкви, які Ти знаєш є в моєму розумі і серці, за яких я молюсь, щоб Ти їх благословляв і поміг їм. І тому, Господи, я прошу Тебе, як я стою перед Тобою, милості Твоєї, сили Твоєї, мудрості надальше, щоб більше мати ширше серце для кожної члена брата і сестри, щоб Ти допоміг мені звершити це, Господи, що Ти кладеш на мій труд уже в руках, щоб я міг його в щирості докінчити так, як Ти хочеш, як Твої волі, Господи. А за все я хочу дякувати Тебе і славити Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Наш Небесний Отець, знову йдемо до Тебе і на руках молитви несемо брата Мітю. Христос, і просимо Тебе, щоб Ти возложив свою святу божественну руку на нього, щоб Дух Святий був його потішителем, наставником, попечителем. Помаж його Твоїм святим ім'ям благодаті. Пошли мудрості, Господи, пошли терпіння во всьому нести цей труд во ім'я Твоє і для слави Твоєї. Благослови його дом, сім'ю благослови, жінку благослови, пошли терпіння, кротость, смирення, воздержання. Я Тебе прошу, благослови ще раз і ще раз, брата Мітю, на те служення для слави Твоєї. Амінь. Амінь. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Алілуя, разом з народом Твоїм, спільною молитвою. Алілуя! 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 Алілуя, Господь! За все Тобі! Алілуя! Алілуя! Амінь! Попрошу присісти всіх, братів привстати. Послухайте, браття, ще декілька слів, котрі бажано було б сказати сьогодні перед Отцем Господнім. Враховуючи, браття, роботу конференції нашої і підготовку до нашої конференції всеукраїнської, а також до всієї роботи євангелізації, яку заплановано браттями, ми розуміємо, що в нас є великий недостаток в служителях. Ми розуміємо, що ще не всі браття ті, котрих Дух Святий вибрав собі для служення, вони несуть це відповідне служення, котре вони повинні нести.
Враховуючи все те, що знаєте, скільки нам занесено минулими роками шкоди в наших церквах, в наших домах і особисто нам, ми дякуємо Господу, що ми цілі, що Господь нас зберіг, що Господь нас об'єднав, що Господь нас благословляє. Я тішуся, що Господь до нашої роботи признається, що Господь супроводжує силою своєю і благодаттю своєю наші церкви. І навіть нові церкви, які народжуються сьогодні від праці наших місіонерів, євангелистів, працівників наших, діаконів і пресвітерів, Бог признається до їхньої роботи. Вони каються, навчаючись Слова Божого, їх хрестить в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, і Бог їх хрестить Святим Духом. Ми дякуємо Господу за те, що Бог признається до нашої роботи і благословляє. По церквах, звичайно, ведеться сьогодні перевірка всіх наших кадрів, якщо так можна сказати. Перевірка всіх служителів, як братів, так сестер, спосібних для роботи в церкві, роботи в братстві і роботи в світі, на ниві Царства Божого. Браття, я думаю, що наші церкви повинні зрозуміти це всі ми разом з вами, що не тільки нас Господь вибрав для цього, щоб устроїти з нас церкву, щоб будувати дім. Тут повинні приноситися жертви, приємні Богу. Но ви пам'ятаєте заповідь Господа, яку Він дав апостолам? Пам'ятаєте, сама важливіша, ради якої церква на землі ще живе? І так, ідіть по всьому світі. І що робити там сказано? І проповідуйте що? Євангелію. І хто буде вірувати і охреститься, що там написано? Спасеться. Браття, сестри, ми хочемо, щоб світ спасався, правда? Скажіть мені, будь ласка, як світ спасеться, якщо не повірить? Як спасеться? А як повірить, як не почує? А як почує без післаних? Ви бачите, який ланцюг взаємодії роботи Духа Святого? Значить, щоб люди повірили, треба, щоб почули, бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. А хто буде проповідувати Слово? Брати, нам добре і сестри зараз живеться. Ми будуємо молитвені доми, закінчуємо їх, маємо братів, комплектуємо служителів, хори, діти, батьки з нами, дідусі, нам радісно так живеться. Ви знаєте, що навіть деколи люди забувають, що то ще Царство Боже буде, бо вже тут воно. Так, знаєте, обставляють, обкупляють, обкладають. Вроді Царства Божого не буде. Браття, буде Царство Боже. Буде чи не буде? Буде. Буде. Амінь. Слава Богу. Буде. Гарні будинки, гарні Біблії, гарні діти. Все маємо гарне. Слава Богу. Але Царство Боже гарніше буде, браття мої сестри. Слава Богу. Ми любимо Царство і до нього йдемо. Але... можливо, церквам треба дещо жертвувати. Ви знаєте, я не говорю зараз за фінанси, браття, щоб ви не думали. Я знаю, що наші ті фінанси бідні, ті рублі наші аж голі. Знаєте? І Бог знає, дав би вже Бог скоріше якісь, може, другі, якісь папірці, чи гривні, чи доляри, чи щось, може, було якось цікавіше було жити декому. Але нічого, це в Бога теж є. Думаю, що буде, Господь вирішить і це питання допоможе нам. Стоїть питання ось що. Не бути скупими з церкви благословляти на працю. Брати мої дорогі, якщо ваша церква, отака велика, отака многочислена, не буде благословляти на працю євангелізації, браття, ви не будете рости теж, розумієте? Закономірність така є. Тому сьогодні стоїть питання, для євангелізації віддати первенців декотрі. Нам потрібні молоді брати, спосібні, котрі не втомлюються. Котрі навіть як з'їдять якогось пиріжка кислого, то не скоро їх желудок заболить, розумієте, бо всяко буває. Або якогось недовареної зупи в столові. Трудно? Місіонер, він є місіонер. Євангелист, він є первопроходчик. Він бере на себе всі тягарі. Вже вчителю легше, він іде вже проложена стежка. Пастир вже має церкву пасе. В кожного є свої. Но цей первопроходчик, а той шахтер. Перше йде, а потім вже йдуть далі роблять. Тому, брати мої, котрі є в церкві, да, може він пресвітер, може він диякон, може він добрий проповідник. Ну, друзі мої, але як він потрібний Господу, буде церква його тримати, скажіть? Ні. Вибере других, поставить других, а як він потрібний, його не віддадуть на Господи тобі. Бо ми ж працюємо. Кругом міста ровно. Скільки сіл не мають церквів, скажіть?
Скільки сіл без одного віруючого чоловіка покаяно? Скільки? А ви думаєте, звідки? З Владивостока сюди будуть їхати? Та ні, то Україна їде на Владивосток. А в нас є запас сил великий, браття. Тому Рівенщину я запрошую, молоді кадри наші, братів, сестер, зголоситися, хто бажає вийти на місійну роботу, хто бажає вийти на євангелізацію, зголоситися, хто хоче працювати на ниві Господній. Нехай Бог благословить. Юнаки, навіть які призиваються на службу, є закон про альтернативу. Ви можете по лінії милосердя сьогодні працювати. Ви можете сильну роботу робити сьогодні, браття, Бог дав час. Ви знаєте, що хотілося б взяти трубу, вилазити десь високо, не знаю, як кричати. Браття, час дав Бог, не упустім час. Пройде час, не зможемо нічого, розумієте? А сьогодні є час. Тому я хочу вам радість принести, що у вас в церкві рукоположений вам пресвітер. Ви бачите його? Це є пастир ваш, який вам рукоположений, і нехай Бог його благословить, прийміть його як пастира, любіть його, і будете ви його сьогодні привітати зможете, поздоровити його зможете, побажати йому можете багато, а як хочете навіть і подарувати гарний букет квітів, як то маєте. Це ваша справа. Господь дав вам деяконів, братів рукоположених, також поздоровіть їх, побажайте, поблагословіть їхніх дружин також. Сьогодні починається, знаєте, якби новий етап в вашій церкві. Окружіть жінок, подружіться з ними, цікавтеся ними, як вони живуть, відвідайте їх. Браття дорогі, але знайте, у вас ще є браття, котрі, тут мені одна із записку хтось піддав, відносно служителів Данилюка, Онисима, Огоновського, Миколи, так? Хто це подав записку тут? Брати подали. Що ви маєте на увазі? Хто за нього? Це браття. Знаєте, браття, за того, що час нас дуже обмежений, так? Я думаю, що другий тур нашого служіння, про це, що я хочу зараз якраз сказати. Можливо, тут браття старці можуть попроситися на відпочинок. Ну, то ми їх лишимо деяконами. І нехай собі працюють браття, скільки зможуть. Це ми вже потім порадимося з вами. Але я говорю про тих братів, що на таку церкву, як ваша, ми з братями нашими покаяться. Хорошо, брат дорогой, хорошо. Хорошо, що ти хочеш покаятися, але садись, подожди немножко. Пусть Бог благословить твоє покаяння. Зараз Господь благословить всіх нас тут і да благословить Бог і тебе. Браття, ваша церква повинна щонайменше мати на кожних 50 членів диякона. От розрахуйте, скільки вам це треба деяконів. Це для нормального життя церкви, для нормальної діяльності церкви. Щоб життя в церкві було, робота робилася в церкві, браття. То от розрахуйте. Я вас прошу, знаєте, церкви наші народжувалися, групірувалися. І ви знаєте, збиралися наші церкви, так як ти розсіяні вівці. І кожен якийсь отарі десь був. А Господь зібрав одну церкву, різні групіровки, різні напрямки, а Господь нас об'єднує. Тому врахуйте все, церква є єдина тепер палатка. Єдина. Як вона буде називатися, браті, коли? Щоб палатка і палатка, люди добрі. Святої Трійці. Святої Трійці, люди добрі, таке ім'я велике видумали. Святої Трійці. Ну хай Бог благословить вас Святою Трійцею, щоб ви були такі єдині, як та Свята Трійця. Тому, браття, в нас є церква Святої Трійці в майбутньому, вона є єдина, пресвітер, деякони, браття, вона єдина є всіма своїми місіонерами, всіма своїми хористами, всіма працівниками. Тому подивіться на них і доповніть з них число деяконів, щоб вас не було, брат Віктор, нужди в деяконській роботі. Ви чуєте, церкву, що ми говоримо? І це зробіть в недалекому майбутньому. Ви маєте з ким зробити. Старший пресвітер тут є з вами. Замісники старшого пресвітера з вами. Всі ви тут на місці є. Рішайте це питання поскоріше. Не тормозіть діла Божого більше, браття. Бо ми і так багато прозівали. За що вибачалися перед Богом. Тому, брати мої, враховуючи це все, я хочу вам сказати, тут видвигали питання, щоб брат Мулярчук був першим пресвітером. А я вам хочу свідкувати, а який він є пресвітер у вашій церкві? Другий чи третій? Перший.
Та ж він самий старший пресвітер над пресвітерами, браття мої. Та ж по всій області він пресвітер. Та ж він має перше право до вашої церкви, до вашого пресвітера. Ви чули, пресвітер дякував? Дякую тобі за моїх наставників. А чого він згадав Малярчука там? Ви не знаєте того секрета? А куди дітися? Є Малярчук, є. Ото сидить брат Малярчук, прошу теж його поважайте. Місце йому в церкві належне потрібне, як начальствуючому пресвітерові. Да, і він перший, він має власть над вашим пресвітером, йому дана власть. Йому дав народ, йому дав Бог. І я вам хочу казати, дякуйте Богові за брата Малярчука, що він ще є такий живий і так любить всіх. Ну, може, десь комусь, знаєте, здається трохи інакше, але якби ви побули в його, як кажеться, шкірі, ви б тоді трошки друге щось думали. Я чуть-чуть понімаю це. Тому, браття, пам'ятайте, що він є ваш самий перший, самий старший і самий відповідальніший пресвітер. Чуєте, камера пише це, браття. Тут є таке, що не говорить, а все чує і пише. От, то пам'ятайте, то гарний документ буде. Ви вважайте це. Тепер пам'ятайте, що в Малярчука є два замісники, яких він може післати в церкву до вас, подивитися, як ви живете, помолитися, як вас буде нужда допомогти, разом потішитися, разом поплакати, помолитись, прославити Господа, або допомогти розв'язати якесь питання. Брат Баришкевич, так як пресвітер, в нього є управління деякони і ті, котрих він вибере. Старі розрахунки всі порвані. Ми покаялись і простили. Починаємо відкладати літочислення по-новому. Нова ера від Різдва Христового і нова ера в Церкві Святої Тройці. Все. Все замінено. Священник новий і все нове, браття. Так чи ні, браття? Так. Тому прошу, хто є спосібним із братями, виберіть їх деяконами, виберіть їх на служення і благословіть їх. Питання Пріта, брата, наша президія нашого об'єднаного союзу і наша рада українських п'ятидесятників довірила братові Притові велику відповідальну роботу. Організувати друкарню нашого союзу. Ми молилися Богу, щоб Бог дав людину. Ми молилися Богу, щоб Бог дав і ці, як називаються вони, лінію друкарську нам. Бог дав. Ми молилися, Господи, але вже ти дав нам лінію, десь вона пливе. Вже Прит цікавиться, ну, Господи, дай нам ще пляц, місце, де поставити. Ну, дякуємо Богу за той ваш кооператив «Фундамент», де знайшовся він тут такий в Рівному, у Бога, і вони рішили, так, кооператив? Рішив, де тут брати з кооперативу? О, рішили дати нам в оренду, на скільки років там акт, на цей договір в нас? На 2 чи на 3 роки, то скільки там? На 5 років, так? Да? Дали нам. Ну, ми ще з ними поговоримо. Як вони будуть нам добре давати, то може ми їм щось теж там з Союзу потім допоможемо чимось чи якось там. На сьогоднішній день цікавляться питання, а як далі буде? А що то буде? Як то чи друге, там далі? Тому питання це, я думаю, браття, досить серйозне. І я би вас попросив, ви знаєте, ми помолімося за брата Прита. Ви знаєте, що він на свою головоньку взяв? Те, що ми роками молилися, те, що ми шукали, і випросили в Бога, Бог дав, і друкарню Бог дав, і ще одна лінія буде приходити до нас. До сьогоднішнього дня ми отримали те, що до Нового Завіту тільки друкує. Газета, журнал, листівка якась, календарчик, якийсь, відкриточку. І от таку брошурку і Новий Завіт. Але ж нам потрібно, щоб Біблії були друковані, правда? Дитячі Біблії, симфонії, різні справочники. У нас є велика нужда. А де б нам, брати, кажуть, а вам треба думати самим про себе. От думаємо самі про себе, придумали таке, браття, молилися, і вибрали ми свій брата Пріта. Він, бідний, вештається в ту Одесу, їздив, ледве знайшов той контейнер, а він з Одеси якось перелетів аж в Москву, той контейнер. І там він забрав його, Богу дякувати. Вже він є тут в Рівному. Тому, браття, я вас прошу, він буде як директор цієї тієї друкарні. Ми просимо, якщо йому потрібно робітники,
Нехай він це підбирає, де потрібно. Не жалійте ніколи, як це з церкви треба когось взяти туди на роботу. Може, десь комусь розрахуватися треба. Може, поки що зарплата якась менша буде, як там, де ви працюєте. Але живіть вірою в Біблію, щоб Біблію будемо друкувати. Нові завіти, журнали наші, брошури будемо друкувати, браття. Давайте в цьому. Ми сьогодні велику маємо недостаток в папері. Вирішимо питання паперів. Я хотів би, знаєте, браття, я в кожній області це говорю. Брати, в нас є скільки макулатури. Може тепер хтось, як завідуючий відділу цього буде, і директор друкарні. Браття, ми можемо наші християнські зібрати збори макулатури. Ви знаєте, по Україні, хоч на перший крок зробити це. Зробити. Я обертаюсь до вас, тому що хочу прийти, щоб побачити, чи він дивиться мені в очі, що слухав уважно. Браття, макулатуру наші діти здають, правда? Кудись? Безцінно. Ну там зошити якісь там хтось друкує, чи якісь там, про якихось там, хто знає, Іванів, Телесиків, книжечки печатають. Давайте ми домовимося в вашій області, по всій Україні, я це говорю. Давайте збирати макулатуру, звозити її кудись у місце в одно. Брат прийде, знайде кудись цей папір завести на якусь паперову фабрику, як там перемелять. То зроблять нам папір якийсь для цього, чи ні, брати? Можна зробити. Браття, ну є в нас газети, є в нас журнали, є в нас зошити, книжки не потрібні. Вони валяються не раз, розумієте, мішають цим господиням в хаті. Вони не знають, де їх діти вже. Давайте їх позбирайте, пов'яжіть і братові Притові, давайте. І хай буде Боже діло робиться, браття. Тепер питання директора, це, браття, сложне питання. Я вас попрошу всіх і пресвітера церкви, в якій знаходиться, підтримуйте Пріта, моліться, благословляйте, щоб він не вневав, бо тяжка робота на нього возложена. Я попрошу вас, браття, відносно місії, добрий самарянин Світанкова Зоря, ми вже перейшли в нове життя з вами. Ми освятилися, бачите, вже переступили цю черту, вже рукоположили, все в порядку. Давайте так, добрий самарянин Світанкова Зоря, вони наші місії. Вони разом працюють. Світанкова Зоря зібрана з 15 церквів. Це не тільки ваша церква, де має там 26 членів, а з 15 церквів. Тому вважаємо, ця місія зареєстрована в нашому союзі. Ми її дали дах. Як вона не буде виконувати те, що хоче союз, то ми знімемо цей дах. Розумієте? А наша ціль, щоб вона служила для Господа і для союзу. Які помилки допускаються? Наша пресвітерська рада на чолі з пресвітером і замісниками взяли на це затверджено конференцією. Це наша рада затвердила. Так що самовільних ніяких справ не буде. Звичайно, вони не будуть парпатися в барахлі, вони не будуть, хто там знає, що робити. Вони будуть дивитися на документи. Такі документи і їхній розход. А більше нам нічого не потрібно, браття, щоб діло йшло по правильному руслу. Тому. Можливо, місія перегляне питання, ми не хочемо їх насилувати, це їхня справа, згідно статуту. Ми би просили, щоб вони брата Пріта розгрузили і братові Прітові дали можливість зайнятися тільки типографською роботою, тому що велика робота в нього є. І я з ним особисто хочу зустрітися по деяких питаннях, щоб його руки розв'язані були, щоб він поїхав кудись, щоб він щось ще привіз, щоб він з фабриками зв'язався і за границею, і в нас. І щоб пішло скоріше це діло. Тому, можливо, місії ми порадили би і попросили би, щоб вони переглянули свої кадри і знаходили завчасу другого претендента на директора місії. Нехай Бог благословить. І це їхня справа. Я не вторгаюся в їхній статут і їхню дисципліну, але даю пораду, як голова Союзу кінець кінцем. Браття, місії між собою мирно живуть. Як Бог допоможе, ми будемо мати з ними зустріч, з двома місіями зберемо їх разом. Як вони побажають цього, може об'єднаються в одну місію. І буде одна місія. Поки що виношуються такі деякі бажання. Тепер, браття дорогі, я вже вас трошки заговорив, а тепер я хочу вас трошки засумувати. То ви раділи, і я вас так тішив. А тепер засумувати. Можна вас трошки, ні? Ну ви хочете за мною трошки посумувати? Я ж з вами сумував, радів. Давайте ви за мною трошки посумуйте. Ви знаєте такого брата Віктора Прохора? Знаєте? Знаєте. Ви його любите? Він хороший брат. Хороший. Ну ви знаєте, що нам потрібно одного хорошого брата з вашої церкви для євангелізаційної роботи? Знаєте?
Тепер скажіть, я вас слухався. Ми вас всі слухалися. Просимо, і ви навзаєм послухайте. А замість одного диякона ви ще собі виберете, скільки може, 9. А може 10. Розумієте? Стоїть завдання, нам потрібно підібрати працівників для відділу євангелізації по Ровенській області і по всій Україні. Браття, Україна погибає без Христа, без Бога. Області східні не мають віруючих, браття, нема церквів. Ну хоч бери, що хочеш роби, Господи, ну немає цього. Ну як, роздиратися, чи що робити, ну? Тому, браття, ми вас просимо, ласкаві будьте такі і такі добрі, щоб ви не ставили претензій. Нехай він поки працює у вашій церкві, скільки може, але ми його залучаємо до відділу євангелізації. І з вашого дозволу, з вашого благословіння, вашої церкви, вашого пресвітера, ми деякі переговори, знаєш, так авансом вже вели, але ми так обережно дуже не хотіли спішити, щоб ми не помішали. Я колись, як женився, хотів женитися, приїхав сватати дівчину, а вона водне хрещення приймає. Люди добрі, тут сватовство мені в голові, а їй водне хрещення. А мені ще й дають їй дати наставлення. Я ж служителем вже яким був тоді, малим хоч. Та я дав все своїй теперішній жінці гарне наставлення. Вона прийняла водне хрещення, а потім женився. Так і тут, я думаю, ми вперед все зробили. Все зробили, бо нам теж треба рукоположених братів, знаєте? Бо кудись приїде брат, євангелізації зроби, а там під руки йому попаде якийсь євнух. Ну то що, він лише євнух, а поїде шукати якогось служителя? Та ні, попав євнух. Він скаже, от вода, в нього хрестить і поїде далі. Ми Христа Назарея, Господи, славте, а мене збудись Єзус Салом, арбіте праці Ярсаліма, а мій Боже, давати стайчителя, Боже, нам потрібна євангелізація, нам потрібно спасіння грішників, нам потрібно нові церкви, нам потрібні маса євангелістів, і ці двоє, Господи, благослови на працю євангелізації, в ім'я Ісуса Христа, тут гармайся, Єзус, алілуя. Мир твій на землі хай прибуде, а ми твоїй благодаті поручаємо, нехай плід возростає, нехай вони, Господи, добрі свідоцтва принесуть, нехай, Господи, слава твоя умножається, і нехай вони будуть благословенними тобою і церквою, і братством. Господи, збережи їх для нас, збережи їх для тебе, для слави твоєї, і користуйся ними. Ми тобі їх віддаємо, збережи їх, а тобі слава навіки. Амінь. Амінь. Мир Бога, слава Бога, арбайте, Єзус, алілуя, алілуя, Дух Святий, алілуя, громадця, яка тебе не знає. Великого Бога, нова робота, невідома робота, нова робота, Боже, тяжка, но ти дав йому сили почати її. Благослови його, Господи, закінчити цю роботу, довести її до досконалості, щоб в нас видавалися на Україні нові завіти, Біблії, Дух Святий, алілуя. Благослови його для цієї праці, і ми його благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Допоможи йому, амінь. Амінь. Вітаю і від себе лічно поздравляйте. Не заперечуєте? Ні. Ну, Боже, ми слава Богу. Тут от квіти, дивіться, гарні принесли. Бачите, щоб ви таким гарним квітами були. Поздоровляю і Божого благословіння бажаю. Дякую. Поздоровляю. Бог благословить вас. Алілюя. Поздоровляю, хай Бог благословить вас. А також і ваших дружин. Поздоровляю, що ви маєте добрих чоловіків. Поздоровляю. Поздравляйте. Хай Бог благословить вас. Хай в старості, ну щоб був поздравити. А тепер квіти на камеру просяться, аж просяться, щоб її в камеру взяти. Хай Бог благословить, дає кірки. Дякую, Степане. Хай Бог благословить, дуже обширне. Дякую, Степане. Прошу поради до Бога. Дуже дякую. Я тебе прошу,
вітання своїм домам, своїм батькам, матерям, братям, сестрам, дітям і вашим внукам. І живіть у мирі. І просимо вас, переживайте пробудження особисте в родині і в церквах. І нехай Господь благословить вас більшими і більшими благословіннями. Я би дуже попросив, щоб цей хлопчик, що тут от стояв і слідкував Біблію після кожного проповідника, і точно б знаходив місце, щоб він прийшов сюди. Де він є, той хлопчик? От той хлопчик, він мені сьогодні... Де він є? Як тебе звати? Володя. Володя. Ти що, носишся все з Біблією? Так. Боже милий, то ти мій брат, слухай. Я тебе був благословений, братіку. Слухай, ну, йди сюди. Ви бачите цього хлопчика, браті, сестри, бачите? А ми сьогодні проповідували про таких хлопчиків. І я би хотів, брати мої сестри, щоб ми за нього помолилися Богу, про цього хлопчика. Я не знаю, чий він син. Я не знаю, хто його вчитель. Я не знаю, хто його батько і матір. Але я бачу, що він з Біблією друже. Я б так хотів, щоб Господь його так беріг з цією Біблією до кінця його життя. І я йому хочу передати те, чим мене сьогодні поздоровили. Я йому хочу передати мої квіти, ті, котрі мені вручили. І хочу його в руки Божі поручити. Батько і матір, хороніть цього сина. Навчайте ви його. І благословляйте його. Хочеш, щоб за тебе помолилися, Бог? А ти хочеш бути проповідником? Так. Ти того й Біблію читав, так? Ти для того й Біблію читаєш? Молодець, молодець. Ну хай тебе Бог поблагословить. Помолимося за нього, браття і сестри. Алілуя! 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 Твої руки поручаємо, Господи! І я йому мої квіти передаю, Боже. Нехай красота Євангелії в ньому перебуває. Вимикніть. Будь моїм братом, хай Бог тебе благословить. Колись моє я буду старий, дід вже такий, а ти будеш такий, як я. Щоб ти не забувався, добре? Ну, ти собі пригадаєш цю історію. Дивися там, дядя цей, що на камеру бере, бачиш? От знай, ці квіти я тобі передав, не случайно. Бережи красоту Господа Ісуса Христа. Хай його Господь благословить. Я її не шукав, я його, ну, практично довго відказувався від цієї справи. Я прошу ваших молитов, прошу вашої підтримки. Знаєте, я завжди, саме в такий трудний час, хочу бачити ваші відкриті лиця і сльозами на очах, і з молитвою на устах до Господа, щоб Бог вийшов на зустріч, щоб Бог благословив.